Жук малий і волохатий. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Жук малий і волохатий все життя прожив без хати. Вдень від холоду тремтів, а вночі від страху млів. Дощик спинку обливав, в душу смутку заганяв. І напридло йому жити під дощами і під вітром. Жук малий і волохатий захотів своєї хати. По стежині біля ставу проповзав маленький равлик, а у равлика вся спинка зручно схована в хатинку. Жук у равлика спитав: «Хто тобі хатинку дав?» Равлик гордо похвалився: «Я з хатинкою вродився!» Потім равлик засміявся і в хатиночці сховався. Жук образився, прибіг аж на наш низький поріг. Зручно в сінях примостився, нашу хату роздивився. А тоді спитав у брата: «Де взялася ваша хата?» Я за брата відказав: «Хата? Тато збудував!» Жук на мене подивився: «Я сиріткою вродився!» Потім з нашого порогу жук побіг аж на дорогу. По дорозі йшла корова, круторога і здорова. Жук питає про своє: «А у тебе хатка є?» А корова їсть траву і каже: «В хлівчику живу». Жук подумав: «Хлів здоровий, коли там живе корова». Жук малий і волохатий натомився всіх питати. Він заліз в трухлявий пень і сидів там цілий день. Там і нічку він проспав, що робити, сам не знав. А мурахи бігли в поле, мед збирали дикі бджоли. І якась мала пташина до гнізда несла пір'їну. Жук розправив чорні крила і відчув, що має силу. І сказав собі завзято: «Я також збудую хату». Підійняв суху травинку і стеблинку-бадилинку. Поскладавши на листок, поволік все під місток. Під містком жаби кричали і жука не помічали. Ну, а він їх не злякався, за свою роботу взявся і з глибокої криниці наносив крилом водиці. Цілий день не спочивав, будував та будував, а під вечір, ніби диво, хатка виросла красива. Жук від щастя заспівав, потім сів і задрімав. Позліталися джмелі, в хаті вікна замалі. Носа висунув комар, він забувся про димар. Обізвалася сорока: «Ця хатинка кривобока!» Всіх зацитькала змія: «Хата гарна, бо своя!» Йшли мурахи навпростець і похвалили: «Молодець!»
Але жук того не чув. Він втомився, він заснув. Спав і бачив у вісні свою хатку в бур'яні. Бачив небо, бачив поле, був щасливий, як ніколи.